привіт! Мене звати Анжеліка, я викладач англійської мови у навчальному центрі «Поліглот». І сьогодні поговоримо з вами про різницю між американською і британською англійською. От уявіть, сидите ви в кафе десь у Нью-Йорку і хочете замовити собі печиво. «Can I have a biscuit?» – скажете ви. На вас буде трошки дивитися дивно, тому що biscuit – це печиво, але in British English. А от cookie – це теж печиво, але вже в American English. Давайте розглянемо ще декілька таких прикладів. Наприклад, British English квартира буде flat, American English – apartment. Баклажан – British English – це aubergine, American English – eggplant. Телефон мобільний – British English – mobile phone, American English – cell phone. А креветки – British English – prawn, American English – shrimp. Тому якщо ви раптом будете купувати квартиру десь там у Британії, будь ласка, не кажіть apartment, скажіть краще flat. Apartment будете купувати вже в Америці. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».